Презентацію я потім перероблю на сучасний формат, але хай вже буде так, які. Чергова лекція експоненціальне зважування. Експоненціальне зважування це такий фундаментальний інструмент, на основі котрого побудовано і створено досить багато низка різноманітних сучасних, таких досить серйозних математичних моделей для прогнозування часових рядів. Відповідно, нам необхідно буде з вами. Знайомитися з базовим функціоналом експоненціального зважування. Потім подивимося на моделі, які використовуються з трендом з сезонністю. Ну і в фіналі, якщо встигнемо, подивимось на сучасні методи експоненціального зважування, які вони є. Їх, до речі, є досить багато різноманітних. Ну і сьогодні ми з вами якраз спробуємо встигнути їх всіх розглянути. Ну і перше питання це у нас експоненціальне зважування. Наведена історична довідка, які це моделі, з чим вони об'єднані, чим вони займаються. Ну, тут головне, треба просто запам'ятати, що типів експоненціального зважування є багато. Всі вони, в принципі, фунд фундаментально ґрунтуються на базовому принципі експоненціального зважування, ну, і кожна наступна його. Їх, його да. Ітерація, вона покращує попередні типи прогнозування, тобто базовий тип експоненціального зважування. Він, в принципі, рідко де зустрічається. Він скоріше за все, може використовуватися в якості якогось такого фільтру згладжування. Моделі на основі тренду вони якраз для того, щоб можна було прогнозувати основний розвиток. Часового ряду, Ну тобто це відповідно тренд, і вже є е, моделі Хольта Вінтерса. Вона називається модель з сезонністю, тобто вона там враховує зміну рівнів часового ряду, враховує тренд і враховує якраз сезонну компоненту. Всі ці моделі вони об'єднані тим, що для кожної з них є низка параметрів, які необхідно відповідно налаштовувати. Це у нас такі гіперпараметри, як альфа, бета і гама. Це параметр згладжування в залежності від моделі, в, в базовій моделі експоненціального зважування буде тільки одна альфа, в моделі тренду буде альфа і бета, і в моделі з сезонністю буде альфа, бета і гама. Ну, ми зараз якраз з ними будемо потрошку знайомитися. Ну І сучасні методи вони були розроблені якраз в 90-2000-х -х, х роках, тобто вони не такі старі, як експоненціальне зважування, і вони продовжують розвиватися. Якраз о той підручник, по котрому я вам читаю да, ФПП-3. Uh, його автор якраз і є одним з розробників у цих сучасних методів експоненціального згладження. Є у нього навіть окремі підручник, який якраз так і називається експоненціальне А, uh, Значить, що у нас є? У нас є альфа в базовій версії експоненціального зважування. Вона контролює зміну рівнів часового ряду. Тобто, вона налаштовує як сильно ми будемо підлаштовуватися під зміну рівнів часового ряду? Рівні часового ряду це відповідно кожне значення часового ряду. Ну, відповідно, якщо альфа дорівнює 0, то дані у нас ніколи не оновлюються, Ну, тому що зараз, коли подивимось математику, то там в принципі буде все зрозуміло. Коли альфа дорівнює 1, то всі рівні часового ряду оновлюються. Повністю, тобто вона наївно. Ну, відповідно, по тренду там так само, і по сезонності, яка, яка контролює гаму, там відповідні зміни відбуваються. Ну, тобто цей сайт він такий собі поки не має і Зараз ми подивимося, як все разом об'єднується. Відповідно, нам потрібна модель, яка буде в собі об'єднувати всі, тобто, рівні тренд і сезонність ЛТ це у нас рівні часового ряду, БТ, це у нас тренд. Часов, часового ряду, і СТ, це у нас сезонність часового ряду. Ну, відповідно, у нас ці моделі можуть бути адитивні, можуть бути мультиплікативні, коротше, по-різному їх можна будувати. А, відповідно, якщо адитивно ми їх додаємо, то ми просто підлаштовуємося під попереднє значення рівнів часового ряду, під попереднє значення тренду і сезонності на М значень вперед. Тут, якщо дивимося по формулі, що у нас є? У нас є. Рівні часового ряду. Тобто бачимо, що в даному випадку у нас LT-1. Що це означає, що ми наступне прогнозоване значення YT налаштовуємо на попередніх значеннях. В цьому є от основна особливість. Єдине, що то ось тут в ST мінус m ми беремо М значення назад. тм це у нас кількість. А, ну Частота сезонності. Тобто там, якщо щомісячні дані, то це, як правило, 12. Можемо, в принципі, все те ж саме зробити тільки вже за допомогою мультиплікативної моделі. А, нічого особливо тут не змінюється. Єдине, що просто все перемножується один на одного. А можна, в принципі, навіть і поєднати, тобто зробити таку адитивно-мультиплікативну модель, де в нашому випадку на рівні і тренд вони. Адитивно додаються, ну, адитивно додаються масло-масляне, неправильно. Вони просто додаються, і е, СТ це у нас якийсь певний множник. Відповідно, якщо це множник, то він буде у відносному вигляді. Тобто це якийсь там коефіцієнт сезонності. А, сучасні методи, тобто це зараз такий швидкий екскурс да, в світ експоненціального зважування, Далі підемо вже більш детально. Є сучасні методи, вони називаються Exponential Trial Smoothing або Error Transition ETS моделі. Це сучасні моделі, які якраз об'єднують усі ці різноманітні типи експоненціального зважування. Тобто вони розбиваються одразу на дві групи, тобто окремо будуть адитивні, окремо будуть мультиплікативні. І далі, вже в залежності від функціонального зв'язку, у нас там буде досить багато різноманітних моделей. А, ну, тут у нас це налаштування, які у нас можуть бути. Тобто, у нас може бути а, відсутній тренд, адитивний тренд, мультиплікативний тренд. Похибки моделі можуть бути адитивні, можуть бути мультиплікативні. У нас тренд, окрім того, що він може бути адитивним, мультиплікативним, він може бути дим, димфований. Ну, тобто такий пригнічений, або мультиплікативно тимфований. І сезонність у нас може бути відсутня, може бути адитивна, може бути мультиплікативна. Ну і тепер, грубо кажучи, от якщо перемножити всі ці варіанти, то ми отримаємо кількість варіантів наших моделей. Тобто їх там 18, 18. Раз, два. І тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. І тут 4. Ну, коротше, їх здається, 18 різноманітних моделей. Вона взагалі існує у сучасних методах експоненціального зважування. Яка з них буде гарно працювати під ваші дані, ну це необхідно е відповідним чином обирати. Почнемо з простого експоненціального зважування. Просте експоненціальне зважування е воно дещо бере з простих методів прогнозування, тобто, нам необхідно буде згадати, як працює наївний метод. Тобто, нагадаю, що наївний метод, він каже, що ось що було у нас останній, це буде і нашим прогнозом. І є, що на основі середнього. Ми рахуємо середнє значення і кажемо, що от середнє значення нашого ряду це і буде прогнозом. Але само собою, що досить часто хочеться використати щось середнє, перехідне від наївного до на основі середнього. І, наприклад, останнє значення хочеться, щоб мали вагу. І для цього у нас якраз використовується експоненціальне зважування. Виглядає воно приблизно наступним чином. У нас є параметр альфа, який у нас знаходиться в межах від нуля до одиниці. І далі у нас відбувається, ось чому називається експоненціальне зважування, тому що фактично формула виглядає наступним чином. Ви бачите, що тут у нас є поліном другого, третього, четвертого порядку, в залежності від того, скільки значить назад ми хочемо обрати. Ну, або довжина ряду. Ну і давайте подивимося, що у нас відбувається. Для отримання наступного значення t плюс 1 ми беремо попередні значення, всі значення t. Альфа множиться на всі значення yt, плюс альфа множиться на одиницю мінус альфа, yt мінус 1 ну, тут у n -у Кількість значень назад ми дивимось. І відповідно. Оцей коефіцієнт альфа він досить сильно може вплинути на те, як буде змінюватися наш з вами часовий ряд. Ось зараз перед вами візуалізація, як у нас змінюються рівні часового ряду в залежності від коефіцієнту альфа. Ну, я пам'ятаю, що в Тімсі у нас там небагато Фопесів видається при трансляції, але в презентації побачите, що все більш-менш плавно відбувається. Тобто, у нас є коефіцієнт альфа. Він у нас зараз від, від, прямує від одиниці до нуля, і ми візуально бачимо, як змінюється наш часовий ряд. Тобто, коли у нас альфа до рівня нулю, у нас стає прогноз, прогнозні значення fitted values да, на, у, на рівні середнього значення, коли у нас альфа до рівня одиниці, це у нас відбувається просто наївний прогноз. А якщо ми можемо підібрати таку альфу, за котрою ми будемо. Ну, Коротше, будуть виконуватися якісь певні наші умови, які нам потрібні. Ну, відповідно, це нам буде давати змогу зробити якісь відповідні прогнози на його основі. А, компоненти прогнозу. Да, Розберемося з чого взагалі складається експоненціальне зважування. Експоненціальне зважування складається з зміни рівнів часового ряду. Ці зміни рівнів часового ряду виглядають ось наступним чином. Запам'ятайте цю формулу вона для вас буде основною. У нас є параметр альфа, у нас є yt, є одиниця мінус альфа, і є попередні значення рівнів часового ряду. Тобто прогноз будується на основі попереднього значення нашого ряду. Ну, відповідно, якщо придивитися, то у нас начебто нічого складного немає, треба підібрати таку альфу, у нас є yt, і нам єдине, що необхідно якимось чином обрати оце Lt-1. Ну, Тому що якщо у нас табличка є, правильно, якщо у нас є там якийсь е, Y1, да? то для нього необхідно взяти, ну, що собі, що тут у нас Y1, перше значення рівню часового ряду. Відповідно, для визначення зміни, нам необхідно брати L нуль l 0 у нас немає, нам необхідно буде якимось чином його обирати. Це, знову ж таки, це ще другий гіперпараметр нашої моделі, в залежності від кого другого ми, в принципі, можемо дещо змінити якість наших прогнозів. Тобто це те, що нам необхідно буде ще оптимізувати. Ну і фактично для отримання прогнозу Y fitted T плюс 1, тобто на те значення вперед, на даному випадку, на одиничку, ми беремо. Альфа, YT плюс 1, мінус альфа модельне значення попереднє. Все це називається просте експоненціальне зважування. Simple exponential smoothing SES, скорочене. Вона має, треба звикнути, що ця модель вона має пуску функцію прогнозу. Тобто вона говорить, вона працює наївно. Тобто Наступне значення прогнозу буде те, що отримувалось ось тут в YT плюс 1. Тобто плюс 2 буде те ж саме, що плюс yt 1, yt плюс 3 буде те ж саме, що YT плюс 2. І так далі. Відповідно, в сирому вот такому вигляді воно, як правило, не використовується, воно використовується здебільшого для підготовки даних для його обробки. Тому що якщо подивитися на цю візуалізацію, то на якомусь певному етапі ми побачимо, що наш в принципі, часовий ряд стає таким більш згладженим. Да? Тобто він десь стає просто плоскою лінією, але тим не менше, він на якомусь 07-06, ми позбуваємося цих екстремальних відхилень відносно основної тенденції розвитку часового ряду. Відповідно, якщо враховувати цей нюанс, ми можемо сказати, що просто експоненціальне зглаження можна використати для того, щоб визначати. Тенденцію розвитку часового ряду, тобто для визначення тренду. А, відповідно, як я вже сказав, нам необхідно обирати два гіперпараметри: це альфа і Л0В. Як їх визначити? Їх можна визначити на основі м, оптимізації, да? тобто знаходження мінімального значення, наприклад, квадрату похибки або сума квадратів похибок, м, підбираючи альфу. І l 0 v таким чином, щоб вона була мінімальною. Ну, для цього у нас є різноманітні підходи. Це може бути там, на основі методу найменших квадратів, можна визначити. можна визначити на основі градієнтного спуску, стахистичного градієнтного спуску. Все, що завгодно, ви можете тут використати для того, щоб визначити ці оптимальні значення альфа і l 0 Компоненти Щодо прогнозування, тут загалом ця формула наведена, формула для прогнозу, формула для згладжування, Знову ж таки, вона для нас є основною, в принципі, залишки у нас розраховуються аналогічно, тобто від Y ми віднімаємо Y модельний, ну або від Y віднімаємо Lt-1. Це те ж саме, в принципі. Е. І відповідно, ми можемо розрахувати, якщо ми знаємо, як розраховуються залишки, особливо нас цікавить друга ця частина, ми можемо. Переформатувати наші залишки. Тобто YT це у нас буде LT-1, плюс адитивно даються наші залишки. Відповідно, ми можемо, в принципі, використовувати адитивні залишки, можемо використовувати мультиплікативні залишки. В залежності від цього, ми можемо змінювати наші моделі. Як визначається, будується наша з вами модель? Наша з вами модель простого експоненціального зважування будується досить просто. Ми всередині. Функції ETS в моє програмування R, в моє програмування R, ми використовуємо функцію ETS, error trend seasonal. Де у нас ми вказуємо, що у нас буде в якості моделі, ну, вірніше, в якості того ряду, який ми хочемо прогнозувати. А тут у вигляді формулу ми передаємо наступні параметри. Залишки у нас адитивні, тобто літера A означає адитивні. Тренду у нас немає, сезонності немає. І це у нас буде працювати а, просте експоненціальне зважування. А, за замовчуванням, ця функція самостійно обере оптимальні значення альфи і l 0 Самостійно. Або ж можна задавати м, параметри альфи, в, або конкретно. Тобто ось бачимо, в середні тренду ми пишемо, немає тренду, але альфу ми задаємо тут 0,5. Амо можемо задавати якісь певні межі зміни. Тобто це у нас буде такий собі пошук по сіці, Да? Тобто у нас є альфа від 0,2 до 0,8, і вона автоматично бере з цього проміжку оптимальне значення. Давайте розглянемо приклад. Є у нас датасет глобальної економіки. З нього ми беремо тільки алжир. І до цього економіка Алжиру використовуємо модель. Адитивні залишки, немає тренду, немає сезонності, а відповідно, це у нас просто експоненціальне зважування. Ми задали наші параметри: адитивні залишки, немає тренду, немає сезонності. В результаті отримали нашу модель. Ми можемо переглянути її в summary, да? Ми можемо використати функцію репорт до змінної фіт, де у нас зберігається безпосередньо наша з вами модель. Ми бачимо, що є наступний вираз у нас в, по консолі, модель. Її специфікація записана. Записано оптимальні значення параметру альфа. Є початково, бачите. States, початкове значення зміни рівнів часового ряду. Воно автоматично обирає оці два параметри. Тобто в нашому випадку оптимальний параметр альфа це 0,84 можна округлити, і початкове значення зміни рівнів часового ряду 39539. При таких умовах у нас сума квадратів відхилення буде дорівнювати до 35,63. Крім цього, тут ще наводяться інформаційні критерії. Інформаційний критерій АКАІКІ, інформаційний там скоригований, інформаційний критерій АКАІКІ і байсовий інформаційний критерій. Я з приводу нього поки що вам нічого ще не розповідав. Ми з вами з ними ознайомимося трошки пізніше, як вони виглядають, і як ним користуватися. Якщо просто загалом, то чим менше цей показник, тим краще. А відповідно для того, щоб обирати модель, необхідно розраховувати декілька. Ну, для того, щоб обрати модель, необхідно розрахувати декілька альтернатив. І за цими альтернативами обирати, наприклад, за скоригованим інформаційним критерієм Макайки ту модель, у котрій цей параметр, цей, ця характеристика, вона є найменшою. Поїхали далі. Відповідно, ми можемо одразу за допомогою. Функції автоплод і функції, вже відомі вам компоненти, подивитися, з чого буде складатися наш з вами часовий ряд. В нашому випадку, це у нас. Зміна рівнів часового ряду, і це безпосередньо наші залишки. Перший графік це у нас реальний часовий ряд. Ну, як бачимо, за такої незначної зміни, тобто, бачимо, у нас альфа до рівня 0,83, тобто у нас зміна рівнів часового ряду стає не дуже сильною, але ми бачимо, що у нас відбувається. Що, в принципі, він стає таким більш згладженим. Да? Тому і називається згладжування на основі експоненціального зважування. А оці екстремальні значення, вони стоїть трошки меншими, ну і тому подібно. Тобто тут зрозуміло, що він може, в чому суть? Цей підхід простого експоненціального зважування можна використовувати в якості певного фільтру для того, щоб позбуватися якихось відхилень від основної тенденції розвитку часового ряду. Тобто далі, можливо, є сенс просто прогнозувати вже оцей ряд, а цей залишити як там вже похідний. Давайте об'єднаємо наші з вами прогнози. Для цього використовується функція Let's join. Ми беремо з фіта його модельні значення і об'єднуємо на основі нашої країни, моделі і року. Об'єднали, і тепер ми бачимо, що у нас, окрім наших реальних значень, тут ще з'явилися наші з вами модельні значення. Звертаю вашу увагу, що по модельним значенням першого значення не буде. Чому його не буде? Тому що модельне значення перше будується на основі якогось нульового значення. Нульового значення у нас фактично немає. І ось, що каже наша модель, що реальне значення воно 39, воно за допомогою такої характеристик зважування часового ряду оцінює його як 39,5. Тут 46, тут 39. Ну і так пішов, пішов, пішов до самого кінця. Кількість значень. Фітит у нас буде на одне значення менше, тому що першого значення у нас немає. Як я і говорив, що прогноз на основі простого експоненціального зважування виглядає як плоска функція. Тобто це функція, яка працює за наївним методом. Що було останнє, що дала нам модель останнє, так воно і буде працювати в майбутньому. Но в якості прогнозу. Експонці... Просто експоненціальне зважування не використовується, тому давайте одразу перейдемо до моделі з трендом. Модель з трендом вона вже більш складна, вона складається з двох компонент, тобто, наші прогнозні, fit, фітит фіт... values. Фіт... На аж значень вперед складається з двох компонентів: зміна рівнів часового ряду і зміна тренду. І тут у нас є мультиплікативний коефіцієнт, аж це у нас горизонт прогнозування. Тобто, якщо ми прогнозуємо на одне значення вперед, то тут буде одиничка. Якщо прогнозуємо на два значення, то тут буде двічка, трічка, чотирічка. Ну так зрозуміло, що в залежності від частоти часового ряду у нас ця аж може змінюватися на відповідні значення. Формула зміни рівнів часового ряду трошки модифікована. Альфа множиться на YT, плюс одиниця мінус альфа, lt 1 bt 1 Вже автоматично стає зрозуміло, що нам, окрім того, що треба обирати LT і lt 1 тобто нульове значення, нам необхідно буде обирати ще і bt 0 Вірніше, b 0 bt 0 а, І тренд. У тренді у нас з'являється ще. Один додатковий гіперпараметр це бета, це зміна тренду, як, як сильно вона буде змінюватися. Знову ж таки, тут у нас зміна рівнів часового ряду і бета-зірочка. Чому зірочка, Я зараз трошки поясню, трошки пізніше. Відповідно, якщо в попередній моделі простого експоненціального зважування у нас було тільки два гіперпараметри, тобто, це у нас була альфа і Л нуль, то тут у нас є альфа, бета. Л0В, бета 0В. Вдвічі їх стало більше. Там було 2, тут стало вже 4. А, їх необхідно знову ж таки якимось чином знаходити. І для цього у нас є задача оптимізації. Знову ж таки, згадуємо, що у нас можна розрахувати якусь похибку. Наприклад, як в класиці береться, це сума квадратів відхилення, і знаходити такі. Співвідношення да, альфа, бета л 0 і бета 0, за котрих у нас ця сума квадратів відхилення буде мінімальною. А, значить, що у нас є? У нас параметри так само залишаються в тих самих межах від нуля до одинички альфа і бета. А, Ну, і, в принципі, як завжди, нам необхідно визначати початкові значення, як я вже сказав. Ця штука називається в класичному вигляді. Ця штука називається модель хольта. Модель хольта це модель, у котрі є адитивні. Пам'ятайте, що Error, тренд сезона, оці сучасні моделі, вони складаються з нас наступного: це залишки, Error, це тренд, і це сезонність. В нашому випадку модель Хольта це у нас модель AAN, тобто адитивні залишки, адитивний тренд немає сезонності. Відповідно для моделі Хольта з адитивними залишками, залишками розподілені за нормальним розподілом, з середнім, яке дорівнює нулю, і з сігмою, ну, і з дисперсією, яка дорівнює. Сіма в квадраті, яку там можна просто розрахувати на основі тих значень, які у нас є. А, якщо підставити формулу залишків, а формулу залишків, чому вона у нас так виглядає? Тому що модельні значення, вони якраз складаються ЛТ і БТ. Відповідно, якщо ми від Y реального будемо віднімати Lt-1 Bt-1, це буде якраз наші різниці. І тепер, якщо ми використаємо цю різницю, ми можемо отримати. Наступний вислів, що бета наша, реальне бета, вона буде дорівнювати як альфа помножити на бета. Ось тут за формулою. Я прям виводити вже не буду. Просто потім, вже коли будете передивлятися, подивіться на ці форму. Вони, в принципі, всі логічні, нічого тут складного, дуже сильно немає. Ну і відповідно, треба враховувати, що у нас. Оця бета, яка використовується якраз у цій формулі, вона складається якби з альфи і бети зірочки, які якраз у нас змінюються від нуля до одиниці. А оця бета вона вже буде змінюватися не від нуля до одиниці, а до чогось іншого. Раз подивимось. Ну, І в даному випадку, якраз ось знову ж таки, ще одна візуалізація того, як змінюється рівні часового ряду при зміні а, бети від 0,5 до нуля. Ну, знову ж таки, тут. Сила зміни не дуже сильно видна, але в принципі, ми бачимо, що вона так охоплює да, основну тенденцію зміни е, часового ряду, тенденції часового ряду, і в залежності від усієї бети, воно може там, нам спробувати краще описати е, саму тенденцію розвитку часового ряду. Давайте спробуємо подивитися, як ми можемо з цим скористатися в моєму програмуванні R. Моє програмування R, ми використовуємо все так само. Ми пишемо ETS. Ну, тут використовуємо функцію модул, в середині задаємо, як буде називатися наша ця модель. Можемо її просто назвати Hold. Використовуємо функцію ETS, і ми тут передаємо це значення ряду. І це ми задаємо специфікацію. Адитивні залишки, адитивний тренд, немає сезонності. За замовчуванням, у нас автоматично підбирається альфа, бета l 0 в Або ми можемо їх так само задавати в серединці нашої функції тренду. Бета дорівнює 0,04, або бета-рендж дорівнює від 0 до 0,1. Наприклад, ми можемо зробити це наступним чином. Давайте подивимось на конкретному прикладі. На конкретному прикладі використовуємо всі туш. В даному випадку вже Австралію використовуємо. Одразу відносні значення популяції беремо. І ось наша модель. Адитивна модель з адитивним трендом і безсезонністю. Тобто це модель Хольта. Ми беремо наше населення, записали спеціфікацію моделі і дивимося на репорт. В репорті нам повертається специфікація нашої моделі. Записана модель, записані оптимальні значення альфа і бети, записані оптимальні значення L0В, бета 0 в І за таких. Значень у нас Сігма буде дорівнювати, ну, тобто оцей коефіцієнт, який ми намагалися мінімізувати, у нас дорівнює е 004. Інформаційний критерій для такої моделі у нас мінус 75. Що це означає? Що якщо порівнювати попередню модель і цю модель, Ну очевидно, що ця модель, ну там різні ряди, але тим не менше зрозуміло, що тут у нас ефективність моделі, скоріше за все, буде значно приємніше. Як виглядає, якщо розкласти цю модель на компоненти? У нас є зміна рівнів часового ряду. Ну, тобто, отак виглядала у вигляді такої прямої лінії, виглядала зміна населення Австралії. Ми розклали її на основну тенденцію, на зміну рівнів часового ряду, і на, і на Перетин, да? суб. Як бачимо, в принципі, ну і як завжди не залишаються залишки. Ну, враховуючи, що тут у нас пряма функція, да тобто пряма лінія, пряма залежність, то особового сенсу тут таку штуку використовувати немає. Але якщо у вас є часовий ряд з трендом, то напевно що якраз і без сезонності, то модель Хольта вона якраз досить непогано може вам допомогти спрогнозувати ваші значення. Давайте подивимося, як виглядають наші модельні значення. Модельні значення виглядають наступним чином. Тобто ось було у нас 10,3, стало 10,3. було 10,5, стало 10, 10 Ну там, само собою, ж там з, -з округленням. Тобто вони не повністю повторюють свої значення. І ось таким чином виглядає наш з вами прогноз на 10 значень вперед. А, на основі цієї моделі Хольта ми вже отримаємо не наївний прогноз, а прогноз на основі. Зміни рівнів часового ряду і тренду. І ось він дає ось такий прогноз, що в принципі в майбутньому а, населення Австралії буде виглядати наступним чином. А, довірчі інтервали автоматично будуть. Ну цю, цю тему ми вже в принципі розбирали з вами минулого разу, а, але тут є певні нюанси: певні нюанси в тому, що у нас тренд. Трендовані ці моделі моделі з трендом вони бувають такими, що в них досить екстремально може зростати тренд. Тобто, якщо б я побудував тут, тобто, наприклад, прогноз на там, 50 років вперед, він, скоріше за все, так би продовжував малювати цю лінію вздовж основної тенденції. Ну, очевидно, що, скоріше за все, населення якоїсь певної країни має якийсь певний. Стерео, да, має якісь граничне значення, яке воно, скоріше за все, ніколи не зможе пересікати. Відповідно, оці трендовані моделі, моделі з трендом на основі Хольта вони мають тенденцію до завищення а, зміни тренду. Відповідно, для того, щоб позбутися від такої штуки, у нас є модифікація цієї моделі Хольта, вона називається модель Хольта з демпфованим трендом. Ну, Я не, не впевнений, що це. Я правильно перекладаю. Ну, мені здається, що краще англіцизм якийсь використати, аніж переводити якось демфон тренд на українську мову. Не зрозуміло, що там, як воно буде виглядати. А, все виглядає досить просто. Окрім отих додаткових а, параметрів моделі, які у нас з'явилися в моделі Хольта, у нас з'являється ще один додатковий а, параметр моделі FI. Фі це параметр не демпфування тренду, наскільки сильно ми хочемо пригнітити наш тренд на основі прогнозних значень. Тобто бачимо, да, що, дивлячись на те, наскільки значень вперед ми хочемо прогнозувати, а тут, бачите, у нас є якраз горизонт прогнозування. У нас будується тут така поліноміальна адитивна штука. А, тобто, якщо у нас тут на 10, то ми беремо Фі плюс Фі квадраті і так далі, і так далі до Фі в степені 10. І вона ж з'являється у нас у формулі. Тобто все те ж саме. Зміна рівнів часового ряду виглядає так само, як і зміна тренду. І при цьому з'являється тільки ще додатковий параметр Фі. Він змінюється так само від 0 до одиниці. Якщо у нас фі дорівнює 1, одиниці, то для нас нічого принципово не змінюється, тому що ну, ми множимо на одиницю, формула залишається такою, якою була. Чим ближчий. Коефіцієнт Фі до нуля, тим сильніше ми починаємо пригнічувати наш тренд. Тобто він стає вже не так екстремально зростати, а зменшується. Ну і відповідно, чим довше у нас прогноз, тим сильніше у нас буде пригнічуватися наш з вами тренд. Короткострокові прогнози. Якщо ми будемо будувати прогнози на основі демфованого тренду, то короткострокові прогнози будуть залишатися з За трендом. Довгострокові прогнози будуть виглядати у вигляді е, поскої функції, тобто будуть виглядати горизонтально. Давайте подивимось, як це це виглядає. Е, ми взяли нашу модель, модель Хольта, побудували адитивний е, залишки. І ось тут я звертаю вашу увагу, що ми пишемо вже не а, а Ейді. Ейді, це означає адитивний тренд демпфований. І як бачимо, ми так само вже тут будуємо на 20 значень вперед, тобто основна тенденція залишається на 10 значень. А ось якщо придивитись, то ви побачите, що чим більше цей горизонт, тим сильніше він починає занепадати. Терен починає вже бути не таким екстремальним, а він набуває такої нелінійності певної. І це, в принципі, непогано, тому що треба розуміти, що не буває такого, що там населення або якийсь інший соціально-економічний показник може постійно зростати. У нього завжди є якась певна межа, до котрої він там досягнути не може. Ну і давайте зараз побудуємо одразу декілька цих моделей. Пам'ятаємо, що ми можемо об'єднувати всередині функції Модул декілька моделей, тобто це у нас Simplex Exponential Smoothing, тобто звичайна експоненціальна модель, модель Хольта і модель на основі демпфованого тренду. Специфікація моделі, я думаю, що для вас зрозуміла. Ми можемо вивести всі ці результати через стайді, фіт або вивести їхні показники ефективності. Ось так виглядає зведена таблиця цих наших показників. У нас є альфа, тобто це значення параметру зміни рівнів часового ряду. У нас є бета, це зміна тренду. тобто Вона може бути тільки там, де у нас є тренд. І у нас є фі, це вона там, де у нас тільки є демфований тренд. Є початкові значення. І є якраз бета 0 все те ж саме, все як завжди, і у нас є, відповідно, одразу побудовані розрахункові значення, ну, верніше, оцінка ефективності моделі на тренінг і тест сеті. Ну, Можна порівняти їх, в принципі, між собою і визначити, чи є у нас тут перенавчання, чи немає у нас перенавчання. В нашому випадку перенавчання точно немає. Ні, хоча де ще є. Да, тут у нас 0. Ну, Сімплекс Менішеусмузик, вона, в принципі, не дуже е, класна модель. Для прогнозування вона для цього, в принципі, використовуватися не повинна. Давайте подивимось на ці ді-моделі. 0,6, тут, 0,7 тут. Тобто ми бачимо, що у нас на навчальній вибірці у нас. Е не сильно впала метрика. А на РМСЄ, по РМСЄ, ну, трошки впала, але знову ж таки, треба дивитися, наскільки далеко ми хочемо отримувати наші з вами прогнози. Е, наступна модель, яку ми з вами будемо розглядати, це модель з сезонністю. Модель сезонністю, вона називається модель Хольта Вінтерса. Вона поєднує в собі все те, що ми з вами до цього моменту вивчили. Тобто, це зміна рівнів часового ряду ЛТ, зміна тренду. І вже з'являється. Тут така складна да, компонента. Це у нас компонент сезонності. Тобто ця модель вже буде ефективно працювати, якщо у вашого ряду є сезонність. М -м Відповідно, а тут у нас буде вже 6 параметрів моделі, гіперпараметрів моделі альфа, бета, гамма. Гама це у нас е сила зміни сезонності, l 0 v Б0В СТ-М, яке нам необхідно буде якимось чином розрахувати. Ну, само собою, що воно все розраховується автоматично, але зараз потрошку будемо дивитися, як воно буде а, виглядати. А, значить, на що звертаємо одразу увагу? Uh, увагу, звертаємо на сезонну компоненту. Як бачимо, індекс в неї досить складний. Тобто беремо ST плюс H, тобто наскільки, наскільки ми прогнозуємо вперед, мінус MK плюс 1. М – це у нас коефіцієнт сезонності К плюс 1 не, верніше, K, коефіцієнт, це ціла частина від горизонту прогнозування яке поділилося на М, а М – це у нас коефіцієнт сезонності. Ну, тобто, якщо ще місячна інформація, то це у нас 12, е, відповідно, адитивна модель Хольта Вінтерса вона використовує останній сезон для прогнозування. А попередній сезон для прогнозування використовує поза попередній і тому подібне. Тому останні в, в ек... треба запам'ятати, що в експоненціальному згладжуванні в будь-якій з цих моделей останні значення часового ряду мають найбільшу вагу, а перші значення мають найменшу вагу. І змінюються вони нелінійно, вони змінюються за експоненціальним за, за експоненціальним зв'язком. Тобто останні значення мають найбільшу вагу, а перші значення мають най найменшу вагу. Ну, Параметри моделі, я думаю, що вам тут вже зрозумілі. Альфа змінюється від 0 до одиниці, бета з зірочкою, тому що там насправді бета оця складається за альфа і бети, але бета змінюється від 0 до одиниці і гама змінюється, Зверніть, будь ласка, увагу. Гама змінюється в залежності від альфи. Якщо альфа у нас там 05, то відповідно у нас гама буде змінюватися від 0 до 05. Одиниця мінус альфа. Якщо у нас 07, то від 0 до 03. Ну і так далі. Тобто, це треба обов'язково враховувати. Мова програмування R РЦ буде враховувати автоматично, але якщо у вас там буде якась практична задачка, де необхідно буде визначити да, там, на основі альфа, то треба це пам'ятати, що гама тут розраховується як від 0 до одиниці мінус альфа. Тому що насправді цієї інформації не в кожному підручнику є, не в кожному конспекті це можна побачити. Складові. Як ми можемо розглянути складові? І тут, в принципі, є доведення, чому саме у нас а, гамма змінюється від, 1, від 0 до 1 мінус альфа. Тут є доведення, тобто ми можемо розкласти цю сезону складову на цю компоненту. А, далі, замінивши LT на цю компоненту, ми побачимо такий результат. Запишемо, тепер переведемо як е, гама, це у нас буде гама зірочка одиниці мінус гама. Ось вона, бачите? Ось вона. Ось ця компонента, якраз котра нас е, цікавила. Ну, і відповідно, якщо ми залишаємо такий запис, то необхідно враховувати, що тепер гама у нас буде змінюватися не від 0 до одиниці, а все ж таки від 0 до одиниці мінус альф. Тобто -то тут все працює правильно. І давайте тепер подивимося на. Датасет, у котрого у нас є дані щодо вартості вакцин в межах програми в Австралії, там медичної програми. Очевидно, що це у нас сезонний часовий ряд, і у нас є зміна гами від нуля від одиниці до нуля. Ну і очевидно, що на перших парах. Там, де у нас, ну, в даному випадку у нас там не від 0, а від 0,8, тому що у нас альфа дорівнює 02. Ми бачимо, що коли у нас гамма, там велике значення, то воно, в принципі, враховує всі сезонності. Коли гама у нас наближається до 0, то всі сезонності стають приблизно однаковими. Ну, відповідно, це треба, цей параметр треба підбирати таким чином, щоб воно оптимально підлаштовувалося під ті дані, які у нас зараз є. Ну, відповідно, це знову ж таки задача оптимізації. Тобто в задачах прогнозування обов'язково з'являються задачі оптимізації. А, на даному графіку я вам навожу декілька прогнозів. Ну, як в прогнозах, декілька варіантів гами. Тобто гамо дорівнює нулю, гамо дорівнює 1 одиниці і гамо дорівнює 0,71. Коли у нас гама дорівнює одиниці, це у нас синя лінія, ми бачимо, що є якісь певні відхилення, десь вони більші, десь вони менші, але тим не менш, воно щось намагається підлаштуватись під ті дані, які у нас є. Коли гама у нас дорівнює нулю, то всі сезонності вони стають однаковими відповідно, і прогноз надалі буде так само, всі однакові сезонності. Тобто, якщо у нас сезонність веде себе якось нестабільно, необхідно все ж таки якимось чином тут знаходити оптимальне значення. Тут же треба згадати і про перетворювання бокса кокса пам'ятаєте що перетворення бокса кокса намагається стабілізувати нашу сезонність. І, відповідно, якщо у нас веде себе стабільно сезонність, то автоматично можна просто взяти гама рівня нулю, і тоді у нас а, все більш-менш буде непогано. Або гама буде наближена до нуля. Модель Хольта Вінтерса з адитивними залишками. Ну, знову ж таки, ми тут записуємо, що так виглядає наша модель. Ми додаємо до неї залишки, ну, очевидно, що там залишаються залишки. Ну і далі ми просто можемо розписати ці залишки у вигляді форму, у вигляді компонента окремої. І тепер, якщо ми будемо її використовувати, Пам'ятаємо, що можемо зробити і альтернативу. Тобто, що у нас залишки можуть бути не тільки адитивними, а можуть бути ще і а, мультиплікативними. А, сильно тут зосереджуватися не буду. Поки що подивимося, як це працює на практиці. А, мультиплікативний метод Хольта Вінтерса записується він наступним чином: це у нас мультиплікативні залишки, адитивний тренд мультиплікативний. Сезонність. Формула виглядає наступним чином. Запам'ятовувати її особливого сенсу немає, тому що все одно це буде складно запам'ятати. Далі буде там таблиця, де у вас будуть наведені всі варіанти цих моделей. Ну і, відповідно, давайте подивимося, як її можна побудувати. Ось у нас буде дитина мультиплікативна модель до наших до нашого датасету. Адитивна це у нас адитивні залишки, адитивний тренд, адитивна сезонність. Тут у нас мультиплікативні залишки, адитивний тренд, мультиплікативні сезонність. Використовуємо цей наш фіт, будуємо форекаст. І далі цей форекаст подаємо у вигляді автоплоту і ось отримуємо адитивну мультиплікативну модель. Ну, само собою, що тут бачимо, що обидві моделі вони… Підлаштувалося під тренд, підлаштувалося під зміну рівнів часового ряду, підлаштувалося під сезонності, і в принципі вони обидві дають непогані прогнози. Ну, суто візуально, тому що бачимо, що воно залишає, зберігає основну тенденцію, останню тенденцію. Зверніть, будь ласка, увагу, що воно підлаштується під останню тенденцію зміни рівнів часового ряду. Тому що, е якщо б ми брали пряму якусь да, функцію, там на основі е лайн...

Регресійна звичайна модель, то вона буває якусь тут пряму, да, котра там не дуже сильно було підлаштована під наші з вами дані. А в нашому випадку я мультиплікативна модель дає більш-менш непогані прогнози. Єдине, що мультиплікативна модель вона дає ширші сезонні компоненти. Чому? Тому що в принципі мультиплікативна модель вона підлаштовується, працює наступним чином, що в неї сезонна компоненти вона є відсотком. Відповідно, якщо ми до тренду множимо на відсоток. То чим більший тренд, тим більші зміна ми будемо отримувати відповідно і прогнозні значення в нашому випадку вони є ширшими. Але знову ж таки, я вас прошу не забувати, що у нас є ще така штука, як крос-валідація, для того, щоб пересвідчитися, що ця модель якась з них працює краще. Тому отак в сирому вигляді використовувати такі моделі не дуже прийнятно. Все ж таки, треба розбити на тренд на тестову навчальну вибірку. На навчальній вибірці провести кросвалідацію, перевірити потім все на тестовій вибірці. І вже коли все ви визначили, яка специфікація моделі є оптимальною під ваші значення, берете весь датасет і під нього вже підлаштовуєте всі ваші прогнози. Поєднаємо все разом. Отримали. Ось тут у нас є наші значення реальні. Зміни рівня часового ряду. Slope, seasonal і залишки. Звертаю вашу увагу, що у нас ось тут є якісь перші 4 початкових значення. Чому їх чотири Тому що нам, в принципі, для того, щоб визначити початкові значення S0W, пам'ятаєте, да, що це у нас сезонність, нам необхідно визначити перші оці значення сезонності 1512 290, мінус 2684 і 538 з мінусом. Це початкові значення нашої сезонності. Тут же у нас є початкові значення зміни рівнів часового ряду, і тут у нас є початкові значення зміни тренду. Тобто у нас оці перші 4 значення, вони використовуються. Їх ми ініціалізували, і наша модель їх автоматично підбирала таким чином, щоб у нас була мінімальна сума квадратів відхилення. Е, є наші прогнози. Можемо розкласти на компоненти адитивну-мультиплікативну модель. Ну, само собою, звертаємо увагу, що в принципі. Зміна рівнів часового ряду, зміна тренду у нас вимірюється в тих самих величинах, що і наш реальний часовий ряд, а ось сезонність в адитивній мультиплікативній моделі вона у нас вже має відносні показники. Тобто тут у нас було від мінус 500 до півтори тисячі, тут у нас від 0 до 1,2 і приблизно, або один і п'ять. Приблизно так. Тобто -то тут це у нас воно виглядає приблизно однаково, але треба розуміти, що суть в них різна. Залишки, знову ж таки, у нас будуть тут мультиплікативні залишки. Тут у нас од... адитивні залишки. Воно більш-менш схоже на а, білий шум і там, і там. Воно все має, скоріше за все, нормальний закон розподілу Але все ж таки все це необхідно нам з вами. Оцінювати за допомогою відповідно його інструментарі, який я вам показував в минулої лекції. Тобто оцінку проводити оцінку залишків моделі треба буде обов'язково. Наступна модель. Наступна модель це у нас модель Хольта Вінтерса з демфованим трендом. Само собою. Що нам необхідно тут вміти використовувати демпфований тренд, тому що в класичному підході у нас може бути завищення а, тренду. Відповідно, від цього треба якимось чином позбуватися. Знову ж таки, з'являється у нас параметр фі, він так само у нас від нуля до одиниці. А, нічого тут принципового не змінюється. Єдине, що ми можемо просто вказати, додатково, що тренд у нас може бути AD, тобто адитивний демпфований тренд. Отримали прогнози. І ось такі прогнози ми з вами отримаємо на майбутнє. Тобто тут ми розбили, да? давайте подивимось, ми розбили наші дані на тестову навчальну вибірку і побудували прогнози на тесті вибірці. Ось так наша модель дає прогнози відносно реальних значень з довірчими інтервалами. Е, ну, довірчий інтервал, очевидно, що всі потрапляють, ну і навіть середні ці прогнози вони більш-менш е, співпадають. З тим, щоб мало у нас бути а, в реальності. А, ну, і, відповідно, ми вже тепер розуміємо, що ця модель більш-менш непогано працює, можемо її використовувати до всього часового ряду, який у нас з вами є, для того, щоб дійсно отримати прогнозовані значення на майбутнє. Інноваційні методи прогнозування. Ми з вами вже розібрали, що у нас є. Моделі з компонентами різноманітними, компоненти сезонності, компоненти тренду. Їхні співвідношення. У нас можуть бути моделі без тренду, без сезонності, з адитивним трендом, з адитивним сезонністю, з адитивним димфовним трендом. Мультиплікативними, там, наприклад, сезонності, і вже ось тут у нас з'являється 9 різноманітних моделей. Тут я, в принципі, вам розписав, як вони всі називаються. Ну, не всі, а тільки основні. А, тепер, якщо ми згадаємо, що у нас є. Адитивні залишки і мультиплікативні залишки, то стає ще страшніше. Чому? Тому що у нас тут 9 моделей, і тут 9 моделей з'являється. Відповідно, разом у нас 18 різноманітних моделей ми можемо з вами використати для побудови експоненціального зважування для побудови прогнозування, моделі прогнозування на основі експоненціального зваження. Тобто, ще раз, на основі простої моделі експоненціального зважування існує 18 різноманітних моделей для прогнозування. Яку з них обирати, ну, само собою, що треба проводити дослідження на основі кросвалідації, на основі якихось певних метрів, підбирати параметри моделі і тому подібне. Єдине, що слід сказати, що не всі вони можуть давати адекватні прогнози. А, і тут я вам, до речі, розписую, як виглядає кожна модель у вигляді формули. Запам'ятовувати немає сенсу. Це буде у вас в конспекті, в презентації, і тому подібне. Е, просто треба розуміти саму концепцію, що у нас є адитивні залишки, що у нас є мультиплікативні залишки. Що з адитивними залишками у нас може бути 9 різноманітних варіантів моделей? І за мультиплікативними залишками у нас так само може бути 9 різноманітних моделей. В залежності, а, ну тут ще демпфованого тренду. А, ні, є, демпфований тренд, є є, все є. А, тому просто звертайте на це увагу. запам'ятовувати немає сенсу. Але в принципі, вручну порахувати, в принципі, все можливо. Єдине, що це буде займати досить багато часу, якщо все це розраховувати вручну. Так. Да, тобто, тут знову ж таки нагадує, що необхідно ініціалізувати початкові значення альфа, бета, гамма, фі, l 0 в нульове, 0 нульове. Назвемо 0 його s 0 тому що насправді там не S0, S0, s -1 0 а s 0 S-1, мінус 10 і тому подібне. Uh. На основі якоїсь правної метрики. В якості метрики, як правило, використовується сума квадратів відхилення, хоча має можна використати все, що завгодно можна використовувати, Головне нам просто запам'ятайте, що відбувається процедура оптимізації підбору параметрів моделі. Традиційно у нас всі ці параметри моделі вони від нуля до одиниці. Але в принципі, у нас є там певне підпорядкування. Що у нас гамма, вона підпорядковується під альфу. І для взагалі з приводу демфування, як правило, береться ось такий інтервал. Тобто це не обов'язково, але просто це така певна рекомендація. Що якщо ви хочете пригнітити тренд зростання, то його є сенс просто взяти в межах від 0,8 до 0,98. Тому що більше або менші значення, вони стають досить екстремальними. Ну, більше за 0,98 стає непомітне, а менше за 0,8 стає досить сильно пригнічений наш з вами тренд. Але, в принципі, є і певні нюанси, що допустимі обмеження. Ну, вони є наступні, що по традиції у нас альфа може змінюватися від 0 до одиниці, але, в принципі, вам ніхто по математиці не заважає зробити його від 0 до 2. Тобто це такий лайфхак, який, в принципі, в підручниках його не розписують. А в принципі, в деяких випадках значення альфи більше за одиницю так само можна використати для того, щоб ми з вами обрали з ширшого переліку альфи якісь оптимальні значення. Інформаційні критерії. Як ви вже бачили, у нас є з вами інформаційні критерії для оцінки для порівняння декількох моделей між собою. Всі вони уніфіковані. Тобто той коефіцієнт, який ми з вами отримали, той показник, який ми з вами отримали. Він не вимірюється ні в чому. Це просто якийсь такий уваг, якесь число, яке ми, в принципі, можемо порівнювати між собою. Єдине, що там треба враховувати, що інформаційний критерій використовує максимізацію правдоподібності. Тобто там трошки специфічний підхід. Я не знаю, чи розповідав вам десь про правдоподібність. Ну, коротше, треба окремо почитати. Але якщо не зациклюватися на цьому, то, в принципі, інформаційні критерії розраховуються досить-досить просто. Є скоригований коефіцієнт. Інформаційні критерії. Так само є і скоригований байсовий інформаційний критерій. Які з них використовувати, в принципі, особливої різниці, ну, напевно, немає. Як правило, беруть або скоригований, або інформаційний критерій Байса. Але. Всі вони штрафують вашу модель на кількість параметрів моделі. Тобто, в чому основна суть. Інформаційні критерії вони штрафують модель на складність моделі. Тобто, чим більше параметрів моделі, тим сильніше вона буде штрафована. Тут розповідаю вам про роботи, де використовувалися інформаційної моделі експоненціального зважування якраз Хідман, ем, Роб Хідман, автор підручника. Він багато де Він сам розробляв ці моделі і безпосередньо вони використовувалися в багатьох змаганнях на тому шкаглі і тому подібне. Є такі змагання, вони називаються там М3, М4, М5. Це. Змагання з прогнозування часових рядів, де є багатовимірні часові ряди, там їх дуже дуже багато, де необхідно побудувати одночасно багато різноманітних прогнозів, і на їх основі ви отримуєте грошові винагороди. І якраз на змаганнях М3 ці підходи показали досить непоганий результат. Чи можна побудувати одразу багато моделей до всього часового ряду? Можна. Для цього ми просто використовуємо функцію ETS і передаємо сюди всередину тільки одну зміну, до котрої ми з вами будемо будувати прогнози. Вона автоматично зрозуміє. Оскільки у нас Global Economy, це у нас ЦІБО, вона автоматично зрозуміє, що у нас є ключем, і одразу побудує в нашому випадку 263. Е -е Моделі до наших часових рядів. Як бачимо, вона автоматично виводить тільки оптимальні значення, тобто оптимальні прогнози до кожного ряду. Вона не виводить всі 18 моделей для кожного. Країни, вона виводить в результаті оптимальні моделі на основі інформаційного критерію. Тобто, ось для Афганістану це у нас яка модель? Адитивні залишки, адитивний тренд немає сезонності. Для Албанії мультиплікативні залишки, адитивний тренд немає сезонності. Ну, враховуючи, що це у нас населення, то, в принципі, там сезонності, в принципі, ніде не повинно бути, тому що показник, показник кількості населення, він, в принципі, є несезонним. Ну, і відповідно можемо отримувати прогнози на 5 років вперед на основі афганіста А, ну ще чому у нас немає тут сезонності? Тому що у нас дані щорічні, а для щорічних даних у нас не може бути, в принципі, сезонності. Тому вона автоматично навіть не розраховує таких моделей. Отримали прогнози. А, можемо використати той самий підхід до датасету з Електроенергії України. Створили датасет Energy за посиланням. Це з мого репозиторію на Гітхабі. Датасет з, датасет з Електроенергії України. З показниками. Ми беремо з нього а, тільки. А, ні, ми беремо всі всі 11. І ось побудував, дивимося, як він виглядає. Можемо одразу його просто передати від ЄС, і він автоматично підбирає до кожного з 11-часових рядів оптимальні значення під навчальну вибірку. Ось у нас є автом на електростанції, немає сезонності, споживання, мультиплікативна сезонність, ТЕЦ, мультиплікативна сезонність. Ну тут очевидно, що Інтерпретувати результати таких моделей досить легко, якщо ви знаєте, з чого складається кожен з аргументів функції TS. І можемо одразу, наприклад, взяти фільтр з нашого EnergyFit, взяти тільки якийсь репорт по кожній моделі. І ось ми отримаємо початкові значення, початкові значення альфа-гами, значення відхилення, значення інформаційних критеріїв. Можемо розкласти на компоненти. Можемо подивитися на ці компоненти, з чого вони складаються. Можемо будувати прогнози. Можемо отримувати ці прогнози. Як бачимо, що оця модель, як вона, і там специфікація була, ANA, да? Адитивні залишки, немає, немає тренду і адитивна. Сезонність, ми отримали ось такий прогноз на майбутнє. Ну, серед тих альтернатив, серед тих 18 моделей такий прогноз дає найкращий результат. Як бачимо, використовувати досить просто, математика досить проста, тобто треба просто визначити початкові значення, підібрати ці початкові значення, і на основі цих початкових значень вона автоматично підлаштовується під, останні, під останню тенденцію. Залишки. У нас є дитинні мультиплікативні. Як бачимо, вони досить прості. А ще у нас, як розраховуються мультиплікативні залишки, вони є відносними. Давайте подивимось тут для теплої електростанції модель. У нас є мультиплікативні залишки. Немає тренду, є мультиплікативна сезонність. Розклали на компоненти І у нас є звичайна модель з за звичайними залишками, і у нас є залишки з інноваційними ціма мультиплікативними залишками. Побудували прогнози, feeded values, і можемо далі. Використовувати це для прогнозування. Єдине зауваження, що деякі комбінації eron trend season моделей, тобто моделі на основі експоненціального зважування, можуть давати неефективні прогнози. Ви можете навіть самостійно їх використати і подивитися, як вони працюють. Це моделі ANM AAM і AADM. Адитивні залишки, немає тренду мультиплікативна сезонність, адитивні залишки, адитивний тренд, мультиплікативна сезонність, адитивні залишки, адитивний димфований тренд, мультиплікативна сезонність. Вони, ну, якщо на них на цих подивитися, то тут з'являється така тенденція, що мультиплікативні сезонність і адитивні залишки їхні комбінації дещо. Можуть давати неефективні якісь результати. Ми можемо, в принципі, їх подивитися, якщо захочете, зможете їх побудувати, подивитися, як все це виглядає. Прогнозування з експоненціальним зважуванням. Тобто, нам необхідно визначити горизонт прогнозування, довірчі інтервали. Довірчі інтервали будуються досить просто. Беремо показник ймовірності, як правило, це 1,96. Це коефіцієнт. І ми беремо просто стандартне відхилення прогнозу, використовуємо для того, щоб отримати довірчий інтервал. В залежності від того, яку ми модель з вами використовуємо, ці довірчі інтервали і ця сігма розраховується по-різному. Тут виведені всі ці формули. Запам'ятовувати немає сенсу, все одно не запам'ятаємо. Але просто треба розуміти, що сігма для прогнозу вона розраховується кожного разу, в залежності від моделей по-різному. Але знову ж таки мова програмування R все це розраховує автоматично. Ось наш з вами датасет. Автопод до нього, будуємо модель, будуємо якусь специфічну модель, побудували прогноз, вивели. Показники ефективності, до автоматичної моделі і до моделі, ту, яку ми задали вручну. Ну, очевидно, що автоматична модель за інформаційними критеріями, за всіма іншими показниками, вона буде давати найкращі результати. Тобто, має тут 38 тисяч наша специфі... модель, яку ми специфічно задали, вона дає 43 тисячі. Ну, очевидно, що тут 5 тисяч різниці. Є сенс використовувати автоматичну модель. А, тобто, в принципі, можна все використовувати в автоматичному режимі, але не обов'язково треба перевірятися, треба валідуватися, треба перевіряти результати, оцінювати залишки, порівнювати декілька моделей між собою в залежності відряду. Тобто, тут я даю інструментарій, далі ви просто його використовуєте для того, щоб визначати якісь свої задачі вирішувати ці свої задачі. На цьому, в принципі, все. Якщо є питання, задавайте. Тема досить специфічна, вона об'ємна, в ній багато нюансів. Ми так дещо в легкій формі з нею ознайомилися. Математику сильно я там не зачіпав, але на лабораторній роботі вам необхідно буде до ваших часових рядів побудувати декілька альтернатив, бажано з використанням кросвалідації, але так, щоб вона була розумна, ця кросвалідація. І обрати найкращий варіант серед альтернатив для побудови прогнозів на майбутнє до ваших часових рядів на основі е експоненціального залежування. Крім того, необхідно буде ще й провести аналіз залишків ваших моделей. Ну тобто, це у нас автокореляція, нормальність, ну і тому подібне. Все, що було у нас з попередньої теми. Якщо є питання, задавайте. Якщо питань немає, то тоді на сьогодні все. Дякую за увагу.